Параграф 25. Безпечний інтернет. Ти дізнаєшся про два обличчя інтернету корисне і небезпечне. Опануєш правила безпечного користування інтернетом. Пригадай, що таке інтернет. Інтернет джерело безмежної інформації. Тут є багато цікавого і корисного для навчання. В інтернеті можна спілкуватися з друзями з різних країн світу. Попрактикувати іноземні мови, які вивчаєш у школі, знайомство з ровесниками в різних куточках планети це можливість дізнатися про далекі краї, ознайомитися зі звичаями інших народів. Переглядати фото можна в реальному часі онлайн, пограти в шахи із суперником, який живе на іншому континенті. Отже, інтернет це цілий світ, але віртуальний. Віртуальний від латинського слова, що означає потенційний, можливий, вигаданий, уявний, створений людською уявою або за допомогою інших об'єктів. Предмети істоти та явища віртуального світу мають характеристики, ознаки подібно до реального світу, але можуть мати і різковідмінні чи протилежні властивості. Занурюватись у віртуальний світ на довгий час не варто, адже втрачається радість живого спілкування з однолітками, можливість рухатися на свіжому повітрі. Від споглядання, зображення на екрані, навіть найсучаснішому втомлюються очі. Інтернет наблизив до кожного найвідоміші світові бібліотеки, можна здійснити віртуальну екскурсію по залах Лувру, британського музею чи інших, відвідати виставки відомих майстрів. Доступність фото, відеоматеріалів, аудіокнижок друкованої інформації зростає завдяки інтернету і комп'ютеру. Користувачі інтернету викладають величезну кількість інформації в електронному вигляді на різних сайтах. На жаль, інтернет може і зашкодити. Користувачі інтернету дуже різні. Серед тих, хто ділиться інформацією, є порядні, грамотні і відповідальні люди. Та трапляються грубіяни, обманщики і навіть злочинці. Щоб не сталося біди, прикрощів, негараздів, дотримуйся правил безпечного користування інтернетом. Розкажи про них своїм близьким і друзям. Правила безпечного користування інтернетом. Не змінюй налаштування комп'ютера самостійно. У ньому встановлено захист від зловмисних шкідливих програм. Комп'ютерних вірусів, які можуть знищити інформацію або передати її комусь, не заходь на підозрілий сайт, якщо про це попереджує захист комп'ютера, не повідомляй логін та паролі до поштової скриньки, це як ключі від квартири, які не можна показувати та давати в руки будь-кому. Не повідомляй і не оприлюднюй без дозволу близьких інформацію про тебе та твою родину адреси, телефони, номери банківських карток тощо. Ця інформація є особистою і недоторканою. Не зустрічайся ніколи із інтернет знайомими наодинці без попередження дорослих у безлюдних місцях. Про випадки надходження на твою адресу неприємної інформації повідомляй дорослих без вагань. Будь коректним, вихованим, доброзичливим та відповідальним в інтернеті. Отже, інтернет має два обличчя корисне і небезпечне. Кожному слід уміти розрізняти їх, Корисний інтернет. Інформація для навчання, розвитку, самовдосконалення, спілкування з друзями, знайомства із цікавими людьми, розваги, ігри, відпочинок, небезпечний інтернет. Недостовірна інформація, зловмисні шкідливі пошуки інформації злодіями, шахраями про сім'ю, грубість, приниження, образи, обман.